до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя, зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по моя, де б в житті я не був, ти завжди біля мене. О, Бога, краще дніка, найрідніша сторона.
останнього дзвоника. Традиційно він щороку сповіщає шкільну юнь про настання прекрасної пори. За перше місце в районних змаганнях з легкої атлетики. Черепака Настя нагороджується також грамотою за перше місце в змаганнях з легкої атлетики. Щастя вам, добробуту, всього самого найкращого, в добру Божу дорогу, наші дорогі випускники. І так приємно чути, які в нас гарні, талановиті, мудрі діти. І так приємно, що скільки від мені, всього найкращого. Прийміть ці квіти, і хай вам буде добре в цьому житті, хай буде, завжди буде з вами. Барселона, Реал виграв той кубок європейський, то там грошову премію давали, нашим футболістам теж щось дайте, тобто папір все витримує. Почекайте, почекайте, ви і нам слово надайте, хоч ми і зовсім малюки, вас вітаємо, залюбки. Скажіть нам, дуже просимо, такі вже ми цікаві, чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами? На останній ваш урок продзвенів сумний дзвінок. Вам бажає перший клас добрий, добрий час. Життя, щоб уважати зможнілим нашим дітям, яке сказати слово на пуття. Дорогі діти, шановні вчителі, гості, нічого не триває вічно, ось і шкільні роки підійшли до кінця. Ось і настав той день прощання зі школою. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, протоптана стежина у шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка. Пальці сплелися з колоссям. Підносить легко до вас, і все навкруги ожило. Від цього маленького свята і повниться серце добром. Їж, сину, хліб, та пам'ятай, що в ньому саме життя закладено людей. І сонце українське, і звуки грому. Були ви з нами в кожній справі, шановні, любі, щирі вчителі, порадники суворі і ласкаві, під честь і слава рідної землі. Дякую тобі, рідна школа, привіт, другий дім, друзі, кома, крила це знання, літати буде, своїм вчителі. До побачення, школу, десь моя непротоптана стежка згубила житак, десь чекає кохання, десь чатує тривога. Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
батьки, ми всі сьогодні зворушені, задоволені цим чарівним святом. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.